Жителі області та вимушені переселенці можуть безоплатно отримати ментальну допомогу в закладах охорони здоров'я первинної ланки. Аби фахово допомагати пацієнтам, на Закарпатті понад 3700 медичних працівників пройшли відповідні навчання за спеціальною програмою. Це дає можливість нам зняти ці бар'єри, коли людям вже доступна ця послуга і зрозуміла для українців, вона надається безкоштовно за пакетами медичних гарантій. В області у нас фахівці пройшли навчання, мають відповідні сертифікати, тобто всі люди можуть звернутися. Багато людей переживає стреси, багато людей має тривоги, багато людей розуміє, що потрібно вже звертатися до фахівців для того, щоб тримати ментальне здоров'я. Новий пакет – супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. НСЗУ запровадили наприкінці минулого року. Пакет гарантує держава. Завдяки йому кожен українець може отримати базову психологічну допомогу безоплатно у закладі первинної медичної допомоги. У клініці сімейної медицини, де керує Павло Колесник, такі навчання пройшли майже всі працівники. Таку допомогу пацієнти можуть отримувати у нас безкоштовно. Тобто пацієнтам, які декларовані в нашій клініці, і особливо пацієнтам ВПО, можна звернутися до нашого сімейного лікаря, який визначить, чи є та патологія ментального здоров'я, який скерує його до нашого психолога, і наш пацієнт, наш клієнт може отримати безкоштовно курс психологічної допомоги у нашого психолога. І якщо, на думку психолога або сімейного лікаря, цей пацієнт потребуватиме ще допомоги психіатра, у нас буде безкоштовні консультації в рамках цієї акції нашого психіатра. Лікар також може навчити технік самозаспокоєння і порадити, як правильно підтримати своїх рідних. Андрій у проєкті є тренером у напрямку програми. Сімейний лікар може потенційно допомогти цим людям. І наша задача – навчити їх допомагати їм максимально якісно із цим. Програма сенс її в тому, чим ми займаємося, це допомогти сімейним лікарям, по-перше, формувати максимально безпечний простір для пацієнтів. Щоб пацієнт не боявся того, що у нього може бути проблема із настроєм. Друге, це щоб сімейний лікар міг вирізнити проблеми і допомогти не просто призначивши якісь ліки, а насправді вміючи спілкуватися із пацієнтом і якимось чином дати йому навіть таку мінімальну психологічну допомогу. Загалом таку підтримку надають у 137 осередках по всій області. Психологи ж розповідають, з часу Великої війни кількість українців, які оцінюють свій психологічний стан як поганий, значно зросла. У мене поганий сон останнім часом, і мені здається, що в мене відчуття такі, коли я дратуюся або переживаю, і відчуваються такі болі в животі інколи навіть. Ну, це не часто спостерігається, але на протязі вже місяця так мене турбує. Я прокидаюся серед ночі, ближче під ранок, буває мені щось присниться жахливе з останніх подій, і я встаю і потім не можу вже заснути. І відповідно перебивається сон, поганий настрій цілий день, така пригніченість. А ще чимало пацієнтів відчувають тривогу, гнів та страх. Депресії відчуває чи не кожен другий. Пацієнтів з ментальними скаргами стає все більше і на Закарпатті. Якщо її поведінка, емоційний стан кардинально змінилися, як щось в людини змінилося, її настрій, і він уже постійно такий, він не повертається до того, як було раніше, тоді це ознака того, що тут уже, якщо внутрішні ресурси не допомагають, якщо людина робила все, що вона могла робити для себе, для покращення свого стану, але якщо вона відчуває, що вона не впорається сама, вона має звернутися до психолога. Відчувати тривогу, страх у непростий для країни час не є явищем аномальним. Однак, якщо ці відчуття не дають вам нормально жити, все ж варто звернутися до лікаря.